З 8 артистів, які виступали у першому півфіналі нацвідбору на Євробачення 2019, журі та глядачі обрали 3. Brunette Shoot Blondes, Юко та співачку Мару. Остання наразилася на хвилю обурень від глядачів через гастролі в країні-агресорі. Артистка стверджує, що в такий спосіб хоче, щоб нарешті запанував мир. Окрім цього, скандальності цій співачці додала надмірна відвертість номеру, адже свій жанр вона характеризує як інтелігентну провокацію. Про надмірну еротичність висловилася й Джамала, яка порадила Марув зменшити градуси. Мені б дуже хотілося, щоб все ж таки ви подумали зробити менш провокацію. Інтелігентну і менш провокаційну. Не согласен. А учасницю дуету Юко звинуватили в громадянстві іншої країни. І це незважаючи на те, що вона має посвідку на постійне місце проживання в Україні і досконало володіє українською. Хай там як, але скандали та бурхливі обговорення не завадили Юко і Марув обійти інших учасників і отримати свій квиток до фіналу нацвідбору. І якщо Марув та Юко викликають суперечливі коментарі, третій фіналіст нацвідбору, гурт Brunette Shoot Blondes, не женеться за бурхливими обговореннями в мережі. Багатомільйонні перегляди у YouTube, виступи на крутих світових фестивалях та згадки у провідних ЗМІ мали б викликати зіркову хворобу. Однак вони залишаються тими ж простими хлопцями у сіреньких водолазках, що й 7 років тому. Для виступу у півфіналі хлопці створили ексклюзивний рояль, в якому поєднали різні музичні інструменти. Суперечливий образ Меловіна, який представляв Україну на Євробаченні минулого року, теж довго обговорювали. Як результат – 17-те місце у Лісабоні. Та чи стало це провалом і приводом опустити руки? Привіт. Тимур, привіт. Вітаю тебе. Дякую. Радий бачити. Давай все ж таки пригадаємо минулий рік. 17-те місце, коли вщухли всі емоції, всі пристрасті. Як ти оцінюєш те, що сталося в Лісабоні? Скільки людей допомагали, скільки людей вболівали. Я просто полюбив Україну ще більше. І мені подобається розвивати напрямок української музики десь там у Європі, десь подалі від нас. Я не гнався за якимось форматом, щоб там сподобатись глядачу, але вони самі надягали собі лінзу, ходили в чорних мантіях і казали: «О, Меловін, Меловін». От після того, як ти став представником України на Євробаченні, і ставлення до тебе після того, як ти вже представив Україну, воно змінилося? Ти знаєш, звісно, змінилося, тому що тебе кличуть кудись в проекти, тебе починають поважати, і якщо колись там, колись не поважали і казали, що ти кили пальцем, це Меловін казали, а не Меловін. То зараз навіть ім'я твоє правильно називають, і це дуже приємно. Зараз модно повертатися на Євробачення. Лазарєв повертається, да? Там Серхат від Сан-Марино повертається і так далі. Можемо коли-небудь знову побачити в якості все ж таки конкурсанта? Ти знаєш, не знаю. Я собі так запрограмував, мені здається, не казати ніколи собі «ніколи». Тому що я казав собі перший раз, ніколи не піду на Євробачення, пішов. Тому ніколи не кажу ніколи, все може бути, але не зараз. Зараз я в своєму якомусь такому польоті і не хочу ні під що якось підстраюватись, під конкурси, під щось таке ж. Не знаю, не хочу. Ти з другої спроби так здобув право представляти Україну. Сьогодні, зараз у нинішньому відборі теж є ряд виконавців, які вдруге повертаються, деякі навіть там колись там виступали у складі колективів, зараз повертаються вже сольно. Звідки ось таке бажання все ж таки потрапити туди, на велику сцену? Тому що це старт, великий старт для і починаючих музикантів, і для просто музикантів вже з ім'ям, яким вони володіють. Це, по-перше, європейський глядач, це не український глядач. Це мінімум, який може дати там переглядів в Україні. Більше англомовних глядачів, які можуть далі тебе запрошувати, тебе слухати, купувати твою музику, яку не купують в нас, а просто тирять в інтернеті. А як тобі видається, хто міг би стати цьогорічним представником? У мене, знаєш, є два фаворити, і вони знають про це. Я скажу, хто, кого я люблю, це Казка і Марув. Ага. Не стримав. Я тобі дуже дякую і бажаю, звісно, побільше дякую, ось таких дякую, от велике, робіт. Дякую. Дякую тобі, радий бачити завжди дякую. До зустрічі. Дякую. За що ж голосує глядач? Досконалий вокал, епатаж чи скандали? Далі боротьба за путівку до фіналу обіцяє бути ще запеклішою, адже у другому півфіналі чимало відомих імен.
та чи допоможе їм це потрапити до трійки фаворитів.